Бо він же атовець, він же ж рішили, що нашим же ж показував, куди, де ми не ткнемося, а нас б'ють. І сказали, що це його робота. Ну і його здали, коротше, взяли, мучили у сутки. Били, потеряв сознання, облили водою. Глаза зав'язані, руки зав'язані, скручені, при тому проволокою, суки, скрутили. Ну, а потім, коли почали наші їх гнати, вони його отсюди і через всю Христофорівку, той ліс там, називаємо Чорний ліс, і там стріляли. Як ваш син врятувався, розкажіть, будь ласка. Як врятувався? Каже, а то вчили, як коли стріляють в спину, коли як от і чуть-чуть відхилився, і там в міліметрі від серця пуля пройшла одна. Тобто його вивели? Стріляли його, на розстріл вивели. А друга пуля попала, ну коротше, що вийшла ось сюди якось, у ліве плече і аж сюди, через бороду. І він чуть-чуть відповз у сторону. Вони коли пішли, бо каже, стоять, курять. А я ж глаза зав'язані, чую, один каже, ну що, контрольний голову. А другий каже, та він вже здох. Каже, я стою, каже, лежу, боюся, якщо застогну, зараз доб'ють. Потерпів. Вони, чую, машина хлопнула дверями. Я чуть-чуть, каже, в сторону відповз, там якийсь ковід був. Вони через время вернулися, щоб добити. А його там нема. Подивились, думали, що хтось забрав. По їхнім розказам, нам нужен ваш Вовка. Зачем Вовка? Вовка Зеленський. Нужен вас Вовка, Україні не надо в НАТО. Вони була агресія на наших атовців, які хлопці служили в АТО в даний період, коли було на Донбасі. А в селі були такі хлопці, так? Так, у нас є хлопці, да, які були, служили в АТО. І вони їх шукали, що знайшли когось? Батьків там іздівалися, допрашували, де, коли, як, і я не знаю, що вони шукали. Ну повністю іздівалися, витягували за село там під автоматом. За те, що діти служили в АТО. Там. Троє пленних забрали, були, одного прострелили, ранили повністю, зараз він живий. Вже в лікарні його відновили, дві операції провели. Ми тут таке пережили, це взагалі. 1 березня вони зайшли в Баштанку, наш район, почали обстрілювати, все, ну, наші стояли, відбили, наші солдати. А вони потім у четвер, 3 числа, зайшли, ну, в 16:00, зайшли, велика дуже колона. І були в окупації ми 11 суток. Ми не могли навіть на вулицю вийти, ніде не цей. Взагалі ми сиділи просто без їди, без води, вони нас оставили без газу. Ми просто виживали. На вулицю тільки хтось покажеться, вони одразу снайпера одразу стріляли. Ну так не попадали, а вроді лякали от, наче, людей. Тут ДНРовці були, і тут були, вони казали, з глибинки Росії. Тут були, як чеченці були, буряти були, якути були. Ми їх всіх бачили, вони провіряли, вони забирали в нас сімки людей, забирали хлопців наших, до вечора держали, тероризували там окопи, щоб рили, і це все. Це ужас було.